Фермерські господарства Миколаївщини можуть отримати насіння ярої пшениці в рамках програми, організованої продовольчою та сільськогосподарською організацією ООН ФАО та Міністерством аграрної політики і продовольства України. Про це у коментарі Суспільному розповіла речниця продовольчої та сільськогосподарської організації ООН ФАО в Україні Вікторія Михальчук. Для кого допомога та як її отримати, пояснює Суспільне. Отримати насіння ярої пшениці можуть фермерські господарства, які обробляють від 10 до 500 гектарів землі. Для цього до 10 березня треба подати заявку на сайті Державного аграрного реєстру. Якщо ви фізична особа, треба перевірити або додати паспортні дані, електронну адресу, адресу для листування, номер телефону та банківський рахунок. Юридичні особи мають перевірити дані та додати банківський рахунок. Пріоритет на отримання допомоги мають господарства, які розташовані близько до лінії фронту. Надати допомогу ФАО планує до кінця березня. Кількість господарств, які отримують поміч, обмежена. Це 1500 аграрних виробництв. 700 вже подали заявки на отримання насіння пшениці, ячменю та гороху. Програма стартувала у 9 прифронтових областях України, зокрема і в Миколаївській.